У недільному протистоянні рівненського «Пульсара» та харківського «Політехніка» рівна боротьба точилася упродовж першої половини гри. У третій десятихвилинці гості таки змогли схилити успіх на свій бік. В той ситуації, коли була рівна гра, ми зберігали всі ті самі головні позиції, які необхідні для того, щоб потім ми могли зробити достатньо правильну, хорошу рибу. Ми справилися з цією задачею. Рівненські ребята, може бути, немножко не справились в защиті. Не впоралися пульсарівці не лише із захистом, бажали кращого, а також і інші компоненти гри. Команда Харкова дуже хорошо використовує швидке нападіння. Вот, на це багато акцентувалося увагу. І ми з цим не справились, к сожалению. У підсумку «Пульсар» і в повторній зустрічі програв харків'янам – 73-97. Найвлучнішим у нашій команді став Євген Ворнік, на рахунку якого 29 очок. 12 та 8 пунктів відповідно в активі Тараса Липіна та Романа Новікова. Вчорашній гри три четверті боролись, на останній чуть не слід не вистачило, десь промазали, фізично чуть, я думаю, чуть слабіше. Ну, сьогодні теж половину, в принципі, теж три четверті грали, на четвертій вже чуть-чуть розслабились. Не здержали їхніх лідерів, це Рачника і Рабаджи, які сьогодні, в принципі, вирішили схід ігри. Після звітного туру в активі «Пульсара» так і залишилося 10 перемог, відтепер вже при 14 поразках. У турнірній таблиці вищої ліги рівняни, як і раніше, шості. Наступні ігри підопічні Михайла Переверзія проведуть 9-10 березня на виїзді проти баскетбольного клубу «Харциск». Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».